Минулий тиждень у столиці був дуже насичений, і зірковий шлях вже ж опинився у самому вирі подій. Ми зібрали для вас неочікувані зізнання. Всю життя мечтала бути шалавой. Важливі і провокаційні відкриття. Ого, а ще отак буває? Господи, ой, я їх уже ненавижу. Ну і багато втішних подробиць. А зараз у мене монатик, головне. Не будемо далі інтригувати, а розкажемо все, як є. Готові? Отож, не приховуючи, не зволікаючи, глядачам презентували «Голу правду». Фільм зі Славою Камінською та Дмитром Ступкою у головних ролях – своєрідна наша версія американської історії. Американський фільм більше не «Голая правда», він «Ugly truth», це «Уродлива правда». У нас вона іменно «Гола» і тут сочетання как бы, і тілесного, і душевного обнаження. У цьому фільмі зірка кріпосної Ксенія Мішина зіграла чи не першого позитивного персонажа за всю кар'єру. А ось Дмитро Ступка, якому дісталася роль власника нічного клубу, зізнався зірковому шляху. І з ролями зараз не густо. Ви знаєте, мені всі ролі цікаві, тому що зйомок не дуже багато. Тому я залюбки знімаюся в фільмах, тим більше, що це повнометражний фільм. Головною зіркою проекту, безумовно, стала Слава Камінська. Роль жінки легкої поведінки стала для неї дебютною. Всю життя мечтала бути шалавою. Звісно, мені завжди цікаво щось нове, мені завжди цікаво чому-то вчитися. Но раніше я що, рот під фонограму відкривала, а тепер сиділа і мовчала, просто красиво. До речі, зйомки Славі дуже сподобались, бо проходили в її рідному місті. Я вам скажу, що це був определенно прекрасний період в моїй житті, тому що я успівала в 6 утра підніматися, їхати в тренажерний зал, потім зніматися, а вечором зустрічатися з друзями, так як зйомки проходили в Одесі, а я одеситка. Насолодитися дебютом на екрані Слава прийшла не сама. З моїм лучшим другом Кирюшкою, з моєю мамою. І ще кое з ким. Декого руденька з неангелів поки що не показала. Але ми впевнені, це лише питання часу. Гола правда, хоч і гучна прем'єра, але позитивними рецензіями від критиків і глядачів похвалитися поки що не може. Цікаво, яку касу фільм збере за перші тижні показу? Та це не всі новинки кіно, про які ми вам мусимо розказати. Дизайнер Андре Тен презентував документальну історію про себе. Каже, лишився дуже задоволений результатом, бо фільм вийшов не нудний. В нашому фільмі ви будете все время сміятися, реально сміятися. Несмотря на те, що трейлер дуже, скажімо так, такий трагічний, всі думають, що вони йдуть на трагедію, на самом деле ви попадаєте на комедію. На запрошення модельєра злетілось чимало зірок. Я сьогодні з повагою пішла в його костюмчику. До речі, Гайтана зізналась, останній рік Тан помітно змінився. Чому? Вона не знає. Його погляд змінився, я його давно не бачила, потім я зрозуміла, що щось в його житті трапилось. Я хочу знати все. А ось Олена Шоптенко згадала, що саме завдяки цьому дизайнеру вона вперше в житті вийшла на подіум. Навіть була в якості моделі на самому першому, не першому його показі, не на першому, але це було дуже давно, мабуть, років 10, навіть більше, тому... Я дуже добре пам'ятаю. А, мабуть, це був десь початок його кар'єри, тому що тоді також був мій початок кар'єри. Поринув у спогади також і Слава Соломка. Виявляється, саме Андре відкрив акторові і телеведучому Барселону і смак справжньої паельї. Страви з рису і морепродуктів. Ми летіли разом з Андретаном і його дружиною Заліною, і потім ми разом навіть зустрілися, домовилися, ми разом гуляли по Барселоні. Мені дуже запам'яталося, як ми на набережній Барселони разом з Андретаном, разом з його дружиною їли цю паелью. На вернісажі якось раз. Днями до Києва приїжджала Лайма Вайкуле. І, звичайно, дала нам ексклюзивне інтерв'ю. Латвійська діва зізналася, Київ для неї місто особливе. Тому не перенесла концерт в Україні навіть через коронавірус, з вини якого відмінила навіть відпустку. Ну, на самом деле, ми не злоупотребляємо, но є якісь
места, куда нужно поехать, ты хочешь или не хочешь. Мне так комфортно, и как-то такое все родное. Главное, близко. И чем чаще я приезжаю, тем, конечно, я больше привыкаю. Співачка зізналася, давно звернула увагу на українських дизайнерів. І навіть запримітила тих, із ким хотіла б попрацювати. Я вообще все время собираюсь с кем-нибудь сконтактировать. Пока нет, но много чего я вижу, чтобы мне было бы интересно. І уявляєте, визнана ікона стилю зізналася. Кількість речей – її серйозна проблема. Господи, ой, да я їх уже ненавижу. Они все нужны, потому что на каждый случай что-то другое. Отдают, например, там, молодым исполнителям чего-то. Но это же некрасиво. Знаете, как принимать всегда неудобно. Дарить-то легко, но надо, чтобы не унижать людей. Між іншим, Лайма дуже добре знається на українській музиці. Я слушаю перед фестивалем, когда происходит отбор исполнителей. Но сейчас у меня Монатик. Главное. Потому что, может быть, у нас есть проект один очень серьезный. Если это получится, я просто не хочу говорить, вдруг не получится. Але поки ми чекаємо цього таємничого спільного дуету, маємо змогу насолодитися іншим, не менш цікавим. Арсен Мірзоян розповів зірковому шляху. Виступ із Лаймою для нього завжди хвилювання, адже вона справжня легенда. У мене був такий момент, коли щось трапилось у нас на сцені. Я не буду конкретизувати, що в нас сталося, але коли я побачив посмішку Лайми, людина, яка вживляє в тебе спокій стопроцентний на сцені, нічого не сталося. Ми запитали Лайму про той такий особливий спокій, адже вона і підписників свого інстаграму вчить. Не уставати, не розслаблятися, будь от так. Ну а як? 65-річна Вайколек каже, тут і секретів немає. Така вже в неї вдача. Це откуда-то зверху дають сили. Поэтому, ну і, звісно, голова. Я завжди думаю о том, що, наприклад, у мене концерт. Я не буду гуляти за день. Или там утром наїдатися. До речі, розпорядок дня і тренування – це те, чим Лайма не жертвує навіть у поїздках. Это немножко йога, немножко гимнастика, немножко плавание, немножко ходьба. Там. Бегать не могу, сейчас не хочу, потому что это уже доказано, что нельзя. Я очень увлекалась. Разбиваешь колени, нельзя. Уже нині триває підготовка до фестивалю Лайми Вайкуле у її рідній Юрмалі, який відбудеться всередині літа. Вона зізнається, бути господаркою заходу такого масштабу дуже непросто. Это очень тяжело. Ты меняешься, потому что на фестивале уже ты не главная, а главные те, которые к тебе приезжают. Поэтому вот это другая ситуация. Так, мои сольные концерты, я самое главное, все знаю, все как мне надо. А тут мне надо делать для артистов других. Вот это другая немножко ситуация. Ось таким був цей тиждень. А чим нас здивує наступний? Побачимо. Єдине, в чому ви можете бути впевнені вже сьогодні, там, де буде щось цікаве, точно будемо і ми.